Всем привет, друзья! Сегодня у нас на обзоре такой вот красный. И то... Той новый 53-54 HPX DTZ-шка новенька. Пленки. Зараз подивимось, що вона з себе має. Тому підписуйтесь, тільки на новий трактор Укр, підписуйтесь, ставте вподобайку, буде. Я думаю, дуже цікаво, бо модель нова. Нова. Так, зразу перевіряємо його на ходу. Як то кажуть. Дуже зручний той реверс. Бачите. Взагалі. Супер. Потім. Радіус розвороту. От я вивертаю повністю і поїхали. Радіус розвороту от 3 метри, буквально 4. І то тут нерівна земля. Той тракторець, зараз вам покажу, що він себе має. Давайте масу вимкнемо, щоб він не сів у нас. Ой. То зараз все сідає, розумієте? Світла немає. І сідають навіть трактори. Оп! Так, саме перше, саме головне. Зразу розкажу людям, що тут написано, що це значить, бо хтось там розказує в інтернеті, що то там 30 коників, 35 коників вже і так далі. От, зразу дивимося на двигуна і бачимо, що в нас 25,7 кінських сил. То, певно, зроблено більше як якийсь такий маркетинговий ход, так, тому що 52-44 має 24 кінських сили, а колись раніше на 52-44 ставили мотори 390 км. І вони були 30-ка. Потім почали, певно, економити, ставити знову 24 сили. І ми бачимо, що тут, якщо уважно почитати маркування двигуна, тут взагалі якийсь новий SF3B35T. Нічого не понятно, але дуже цікаво. От, якийсь новий двигун, не пише, скільки він. Коли був КМ, було понятніше, там є 385, є 390 і все. Тут, як то кажуть, розбирайтесь самі. Ну, заявлених кінських сил ми бачили скільки. В цьому іншому, в принципі, то сама ДТЗ-шка. Така сама, як і була раніше. То той самий трактор. По конструктиву, по трьохточці, має 600 кіля піднімати трьохточка, має дві скорості в ому, 540 на 1000, має, як бачите, широку резину, 11 на 2. От. Що стосується самого трактора, що стосується робочого місця, мені завжди дуже подобалось. По-перше, ви бачили, як ходить коробка, переключається тако двома пальцями. Коли вже, ви знаєте, купляєте техніку за такі гроші, то ви вже маєте розуміти, що ви платите, щоб то було належна якість і належний комфорт в експлуатації. Тут саме це досягнуто. Наскільки зараз це можливо в тракторах китайських, то не той зубр, от, як там їздить, а то вже адекватний, повноцінний, класний трактор. Дуже зручно в плані робочого місця. Він, вроді би, невеликий, і він такий компактний йде, бачите? І робоче місце таке йде, в принципі, да, компактне. Но я, в мене зріст 1,90 м. Я тут от тільки що сів, взагалі люкс. Плюс сідушка. Сідушка як в бусику. Тобто вона має регулювання по жорсткості, ось такого крутиться. Під свою вагу настроїли собі ремінь безпеки, локті поклали, і ви, пан, їдете як людина вже. О. Саме головне, звичайно, тут і гідропідсилювач, два насоси, радіатор такий здоровий. Я за це не буду казати, то завжди все, як у всіх тракторах, в інших. Я скажу, що зараз дають вже 3 роки гарантії на тракторець, то від заводу-виробника. От. І, в принципі, незважаючи на те, що якось трошки пахне маркетингом, трошки він потужніший, різниця між тим трактором, різниця між
оригинальним HPX NDTZ становить вроді би чи 400, чи $500. Тобто там відносно, ну, та сума, та різниця небагато. Ви маєте трошки більше потужності, все ж таки, за рахунок двигуна. І в усьому іншому то той самий ДТЗ-шка. Та сама ДТЗ-шка. Я вам так скажу, що особисто в нашому магазині «Мінітрактор Укр» такі трактори, вони самі ідуть популярні серед трьохциліндрових, серед класу люкс. Тобто з Фотона, з Донфенга і з ДТЗ. А кожен там четвертий, п'ятий, тобто з 10 людей 4 чи 5 обирають саме от, бренд ДТЗ. Не знаю, чому так, бо Фотони теж круті, і Донфенги теж круті. Я взагалі, якщо їх порівнювати, то тут немає якихось там кращих чи гірших. То все супер хороше для цієї цінової категорії якість. Ну, в нас от люблять, да, і такі ДТЗ-шки з кабінами і так далі. От. Так що, друзі, поступимо таким чином. Я знаю, що в багатьох, в кого вже є ДТЗ HPX 5244, якщо ви маєте цей трактор цього бренду, або мали досвід експлуатації, ви обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього поводу. Що ви думаєте про цей трактор, в принципі, про цей бренд. Які були проблеми, які були нюанси. Дуже важливі критичні коментарі, там, де ви пишете реальні якісь ситуації, чи реальні якісь проблеми, які, з якими ви стикалися. Бо це відео буде дивитися багато людей. Я на це сподіваюсь. І тому дуже вас прошу підтримати лайком, коментарем. Поділитися відео. І мені б хотілося, щоб під моїми ля-ля-ля-ля балачками та були якісь чесні відгуки, якась чесна думка людей, хто реально користувався брендом, да, ДТЗ. Неважливо, який саме у вас там він, чи з кабіною, чи такий, чи маленький ДТЗ, на ременях ще є ДТЗ. От сам, да, сам бренд і так далі. От, які були проблеми, які були нюанси. От, тому такий швиденький получився огляд. Я не знаю просто, що розказувати про нього ще, бо ДТЗ HPX знято мільйон. Мільйон просто відео на Ютубі є по HPX 5244. А то, в принципі, те саме. Тут немає на чому хайпувати, що це якийсь принципово новий трактор. Впередовували трошки інший двигун на дві конячки більше. І переклеїли ту от наклейку. Все. І по всьому іншому, то да, йде той самий ДТЗ, які ми всі знали, знаємо, і багато людей, да, поважають. Так, такий от получився огляд. Та, підписуйтесь обов'язково на наш канал, ставте лайки на це відео. І, як завжди, бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Пока-пока!